Наймолодшому учаснику семінару Олександру Ватазі 15. До Тернополя він приїхав із Вінниччини. У його творчому доробку 300 поезій. Вірші в основному мають патріотичну тематику, багато, також релігійного змісту, і вірші інтимні, присвяти також. Багата наша українська мова, за це її вкотре благословлю. Та вистачає усього три слова. Три слова. Я тебе люблю. Олег Осташик з Чернівців за фахом електрогазозварювальник. Випускник Тернопільського коледжу номер 9. Каже, вірші почав писати майже 4 роки тому. Я почав бачити ті речі, які раніше не бачив. Якось паморочилося в очах, і я зрозумів, що це треба якось відтворювати. І я почав рефлексувати. Мої рефлексії відображалися саме в літературних творах. Це дуже буде банально звучати, напевно, але вони про життя. Павло Старост Кременця – поет зі стажем. У нього дві власні збірки. Розпочав свою літературну творчість казок. От далі я захопився поезією, зрозумів згодом, що без цього я не уявляю свого життя. Я автор двох поетичних збірок «Злива» та «Ілюзія неба». Нещодавно вийшла от «Ілюзія неба», моя друга збірка, я цьому дуже радий. На наступному тижні в моєму рідному місті Кременці буде презентація цієї збірки. Доктор мистецтвознавства Олег Смоляк знайомить молодих літераторів з життям і творчістю тернопільських поетів Василя Ярмуша, Ярослава Павуляка та Степана Сапеляка. Кожен із них був переслідуваний органами КГБ. Один кілька разів по декілька тижнів перебував, це Василь Ярмуш. Другий також декілька тижнів перебував, це Ярослав Павуляк і всі тернопільські. Гості семінару відповідають на запитання вікторини. У ній переміг педагог із Кременця Юрій Фарина. У подарунок він отримав книгу Олега Смоляка про Василя Ярмуша. Нещодавно в Тернополі відбувався творчий вечір, присвячений творчості Василя Ярмуша. Проводила його дочка Мирослава. Я був там присутній. Мені там дуже сподобалося в плані тому, що була створена така особлива атмосфера, тепла, родинна. І зараз це як продовження тих приємних вражень. Дуже вдячний за таку. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.